Вітаю вас, друзі! Росіяни останнім часом усе частіше питають. А почему эти дроны, летят? А? Ми не знаємо однозначної відповіді, тому що не цікавимося політикою і підозрюємо, що взагалі усе не так однозначно. Проте є припущення, що кожної ночі у росіян судний день. Но каждая ночь – это просто судный день. Власне, ця ніч не стала винятком для російських окупантів як на тимчасово окупованих територіях України, так і на самій так званій Росії. Сьогодні вночі українські дрони добре попрацювали у тимчасово окупованому Луганську, і, як ви можете бачити, через це у місті було видно салюти. Взагалі, сьогодні дуже непоганий день, тому що українські безпілотники гарно попрацювали і по нафтовій інфраструктурі російських окупантів. До прикладу, є такий Кстовський нафтопереробний завод, і сьогодні він дуже гарно загорівся. Подивіться. Я маю припущення, що внаслідок атаки українських безпілотників Кстовський НПЗ зупинить свою роботу, тому що ніяких критичних пошкоджень нема. Критических последствий от таких атак нет, не было и быть не может. Взагалі, Кстовський нафтопереробний завод є одним із найбільших і на так званій Росії, і в цілому серед країн Європи. Його проєктна потужність – 17 мільйон тонн нафти на рік. Це четвертий НПЗ на так званій Росії за обсягами нафтопереробки. Він, до речі, також є і важливим для російського експорту нафтопродуктів, який зараз не здійснюється, але тим не менш. Чим більше ми б'ємо по такій інфраструктурі, тим більше росіяни змушені ще й скорочувати видобуток. Здесь выпускается каждая 10-я тонна бензина в стране. Коллектив предприятия насчитывает 2500 работников. На площади более 7 миллионов квадратных метров располагаются 5 эффективных производств, работа которых вносит весомый вклад в развитие экономики Нижегородской области и всей страны. Коротше, оця атака мене особисто дуже потішила. Вона результативна. А це означає, що ми будемо бачити іще більше ниття росіян на заправках. Как же вы заебали со своим бензином? Опять его нету. Хотели на заправку. Что происходит? Бензин 140 рублей. Я не могу, у меня уже, блин, истерика. Очереди есть, бензина нет вообще. Була сьогодні ще одна важлива атака на так звану Російську Федерацію, яка теж має хороші результати. Утро начинается с очередного пожара на складе Валберес. Опять горит Валберес, опять горит Котовск. Все-таки его добили. Оскільки російські окупанти атакують українські бізнеси і б'ють по нашій логістичній інфраструктурі ще із 2022 року, Сили безпеки та оборони України вдарили по черговому логістичному хабу компанії Wildberries, цього разу у Котовську Тамбовської області. До слова, це повторна атака на цей об'єкт. Раніше по ньому вже били безпілотники, але тоді згоріло не все. Валберес догорает. Ну, короче, как-то так. Как из фильмов ужасов. Тут солнышко, все заебись, все ехидно. И просто в этой стороне. Ну а тепер логістичний хаб компанії Wildberries у Котовську припинив своє існування. І знаєте, хто від цього виграв? Ви не повірите, але Владіміру Путіну це вигідно, тому що нещодавно він підписав указ про те, що підприємства, які не можуть самі себе захистити від атак українських безпілотників, можна націоналізувати, тож тепер він націоналізує згарище. Теперь понятно, почему ни одного нет ПВО, почему горят НПЗ, почему горят все склады. Так это не война Украины и России. Это война лично Путина против собственного народа. Здається, росіяни починають поступово про щось здогадуватися. Ну а я тим часом маю вам подякувати. Подякувати за те, що ви активно донатили на наш великий збір на 50 мільйонів для закупівлі Middle Strike дронів для перерізання російської логістики у тимчасово окупований Крим. Ви великі молодці і зробили гарну справу.
Проте ми усе ще маємо багато запитів із фронту на звичайні FPV-дрони, на дрони на оптоволокні, на перехоплювачі шахедів. І я прошу вас, якщо у вас іще є така можливість, то закиньте будь-яку суму, навіть найменшу на русоріз. Маленькі донати – це дуже велика сила, я про це кажу постійно, і так воно і є насправді, бо от ми кожен місяць збираємо плюс-мінус 200 мільйонів, і середній донат при цьому менше, ніж 300 гривень. Так що долучайтеся. Якщо багато людей задонатить, ми зможемо ще більше допомогти війську знищувати російських мерзот. А ще я хочу подякувати українському бізнесу, який також долучається до зборів. Зараз ми усі допомагаємо захищати країну, підтримуємо військових і робимо усе, щоб наше небо було безпечнішим, але важливо не забувати при цьому і про власний захист. Тому про це можна подбати із онлайн-сервісом Hotline Finance, у яких, до речі, ще є зручний застосунок. На сервісі ви можете придбати як обов'язкові, так і добровільні види страхування. Наприклад, автоцивілку, зелену картку, туристичне страхування, міні-каско тощо. До речі, ви можете іще отримати знижку, якщо скористаєтеся промокодом від мене Стерненко10. Усі деталі я лишаю в описі до цього відео. Ну а тепер я хочу поговорити із вами про дуже незвичайну подію. Про те, як учора голова ЦРУ Сполучених Штатів Америки відвідав Москву на військовому літаку. І для чого він це зробив? Американцы прилетели на переговоры. Учора у соцмережах почали з'являтися повідомлення про те, що борт військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки прилетів до Москви. Це дуже незвичайна подія. А пізніше стало зрозуміло, що до столиці так званої Російської Федерації прилетів директор ЦРУ Джон Редкліф. За даними західних медіа, при цьому Сполучені Штати Америки попросили Україну декілька днів не атакувати Москву саме у зв'язку із візитом високопоставленої делегації. Жодних офіційних повідомлень про те, чому голова ЦРУ прибував до Москви, немає. Лише Дмитрій Пєсков заявив, що він не зустрічався із Владимиром Путіним, не планувалася така зустріч, але спілкувався зі своїм колегою із так званої Росії. Важливо розуміти, що директори ЦРУ не так часто відвідують Російську Федерацію, і це відбувається зазвичай за виняткових обставин. Наприклад, попередній голова ЦРУ Бернс відвідував Москву у 2021 році для того, щоб застерегти Кремль від повномасштабного вторгнення до України. Кремль не дослухався. Господин Бернс, уважаемые господа, рад приветствовать вас в Москве. У разі, якщо і цього разу директор ЦРУ відвідував Москву у зв'язку із російсько-українською війною, то тут теж треба розуміти один важливий нюанс. Редкліф – це яструб, і він дуже підтримує Україну у питанні війни за наше існування. За час його каденції ЦРУ стало допомагати Україні іще більше, аніж за часів Байдена. Тому, якщо переговори були про це, або це був візит, щоб передати попередження, то, скоріш за все, Редкліф міг діяти досить жорстко щодо так званої Росії. Але, можливо, ми з вами поки не знаємо, можливо, це було пов'язано із дечим іншим. Є така конспірологічна теорія, що, можливо, Редкліф прибував до Москви, щоб запитати у Владимира Путіна, чому він не дозволив виступити на так званій Росії відомому денацифікатору Кан'є Весту. Ну что, друзья, хочу вас порадовать. Американского рэпера Канье Уэста в нашей стране отменили. Победа. Жартую, звісно. Або ні. Дивлячись на нинішню адміністрацію у Сполучених Штатах Америки, я би взагалі не здивувався, якби Трамп відправив директора ЦРУ для того, щоб той поговорив про Кан'є Веста. Та давайте усе ж таки серйозно. Є теорія, що Редкліф міг прибути до Москви учора для того, щоб передати попередження росіянам, що не варто йти на ескалацію і проводити нову мобілізацію на так званій Російській Федерації. А підстави для цього у Владимира Путіна є. Зараз успіхи російської армії на війні проти України мінімальні. Росіянам дуже важко просуватися. Кожен місяць вони захоплюють приблизно стільки ж території, скільки і звільняють сили безпеки та оборони України. У російських штурмових підрозділах відчувається дефіцит піхоти, і тому можна усе частіше побачити оголошення про набір штурмовиків
для служби в тилу. Крім того, прихована мобілізація на так званій Росії нікуди не поділася. Зараз росіян інколи гребуть на вулицях, їх вербують у університетах і намагаються вже обмежувати їм виїзд із країни. Мне сегодня пришла повестка в военкомат. Сегодня 2 человека призывного возраста с территории России, с Подмосковья, хотели полететь, и их стопорнули. Без объяснения причин развернули и отправили домой. Оскільки потік добровольців до російської армії зменшується, а десь набирати нове гарматне м'ясо потрібно, зараз російська влада залучає до війни проти України і строковиків. Моего брата насильно увезли на СВО. Он проходил срочную службу в части 52558. Его и других солдат угрозами заставили подписать контракты. Коротше, усе, як і обіцяв Владимир Путін, оскільки СВО йде суто за планом, то ані мобілізації, ані залучення строковиків до війни немає. Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Але ось отакий формат російської мобілізації не задовольняє потреби російського командування. Неможливо навіть отаким чином набрати достатньо гарматного м'яса, щоб змінити ситуацію на полі бою. Тому Кремль розглядає варіант проведення мобілізації після виборів, так званих виборів до так званої Госдуми, так званої Російської Федерації. Це має статися вже восени, але поки що не гарантовано, тому що Владимир Путін боїться тих суспільних настроїв, які є вже всередині російського суспільства і які можуть іще серйозно погіршитися у разі оголошення нової мобілізації. Говорят, скоро мобилизация, я костьми лягу, я не отдам второго своего сына. Мобилизацию в таких условиях проводить просто взорвет страну. Вы понимаете, что может быть? Вы что, хотите гражданской войны? Скоро вы, походу, ее получите. Мобілізація, до речі, Владимиру Путіну потрібна не тільки для війни проти України. У нього є більш далекосяжні плани, і у цьому полягає якраз друга теорія, чому Редкліф прибував учора до Москви. Можливо, він намагався попередити Владимира Путіна, що не варто починати іще одну війну у Європі. А підстави так вважати однозначно є. Російська Федерація готується до іще більшої війни. Владимир Путін нещодавно у образі нового руського пірата погрожував країнам Європи, що він буде захоплювати їхні судна. Росіяни ракету одну спрямували навмисно нещодавно до Польщі, та і пропаганда відпрацьовує. Нанести удар по ключовим НПЗ Європи. У разі, якщо Владимир Путін вдасться до нової війни, це може вдарити і по Сполучених Штатах Америки, по їхньому престижу, і що би там Трамп не казав, йому це не потрібно. Та є іще одна теорія. Можливо, голова ЦРУ намагався переконати Кремль, вплинути на Іран або перестати йому допомагати, тому що, як ви знаєте, досі триває війна на Близькому Сході, яку можна було би дуже швидко завершити. Я закінчу цю війну між тими двома країнами за 24 години. Зараз напередодні виборів до Конгресу Сполучених Штатів Америки Трампу потрібно, щоб усе було спокійно, щоб не зростали ціни на нафту, щоб виборці у Сполучених Штатах Америки хотіли проголосувати за республіканців, а не навпаки. І, можливо, американці саме про це намагаються зараз говорити із росіянами. Але тут є один важливий нюанс. Росіяни не мають достатніх важелів впливу на Іран, щоб той просто припинив бойові дії у Перській затоці, щоб той не йшов на ескалацію. Росіяни то можуть пообіцяти усе, що завгодно, але потім це не буде реалізовано на практиці. Простіше кажучи, якщо зараз і відбуваються якісь переговори між росіянами і американцями навколо Ірана, то це зовсім не означає, що росіяни будуть американцям допомагати. Я гадаю, вони зроблять навпаки, щоб Трамп виявився посміховиськом, а потім знову подякував Владимиру Путіну. Дуже дякую, Владимире. Дуже дякую, Владимире. Мене у цьому контексті хвилює тільки одне. Якщо американці і росіяни домовляються про щось у контексті Ірану, то росіяни, очевидно, будуть просити у Сполучених Штатів Америки піти на поступки у питанні російсько-української війни. Як би там не було, ми з вами, я гадаю, побачимо наслідки оцієї зустрічі вже у найближчі місяці.
Усе одно, знаєте, нічого не можна приховувати вічно, усе рано чи пізно стає явним, але я знаю точно, що ми з вами не маємо права опускати руки, ми з вами маємо усе одно продовжувати своє робити, допомагати нашому війську, яке, до речі, за минулу добу завдяки вам отримало іще 81 новий FPV. Дякую спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні! Героям слава! Група Моромаса дякую спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу 50 FPV-дронів. Ними ми будемо нищувати ворога ефективно та гарно. Сили оборони Півдня вкотре висловлюють подяку благодійному фонду Сергія Стерненка та сильним байдужим людям за допомогу при 10 дронів до наведення, носія та транслятора та самого ретранслятора. Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Я розумію, що, можливо, це не дуже дієва порада у наш час, але постарайтеся не накручуватися. Нам потрібні психічно стабільні українці, які будуть робити усе для нашої перемоги. Як би тяжко, як би складно не було, знаходьте у собі сили працювати, боротися далі. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.